Теплий лист від патрульних. Українські поліцейські вирішили креативно мотивувати водіїв до безпечної їзди та підготували спеціальну добірку музики, яка позитивно впливає на водіння. О, Teardrop – класна пісня. Massive Attack – ця група мені подобається. От такого плану – та, але вона ще питання, якщо далеко їхати, це може ще й загойдати. Вже як нас, на щастя, деякі дороги почали робити рівні, то це ні. Володимир Гарматюк, водій з 20-річним стажем, розповідає, без музики за кермом не їздить взагалі ніколи. Слухати те, що пропонують радіостанції, не може, смак не той. Натомість має в арсеналі цілу теку власних добірок на дисках. Щоправда, там музика геть інша, ніж у плейлисті патрульних. Мені тихо в машині, чогось бракує, коли сідаєш, музики немає, то завжди щось є. То я слухаю різне, абсолютно різне, добре, яке, якісне, але, ну, звичайно, перевагу надаю важкій музиці. Бо я важку слухаю вже, напевно, років з 14, і воно вже так, якби, своє, рідне. Єдине, з чим Володимир погоджується, музика, яка грає у машині, суттєво впливає на те, як водій кермує автівкою. Звичайно, що це нема що приховувати, бо іноді я себе ловив на тому, що коли воно доволі швидко грає, агресивна музика, важка, іноді буває, що розумію, що щось не так, а я не переключив на вищу передачу. Тобто я газ тисну, чую, що машина не йде. Ось, значить, і просто десь в ці моменти вибиваєшся з уваги. У патрульній поліції пояснюють, керувалися результатами міжнародних досліджень. Там йдеться, музика із темпом менш ніж 100 ударів на хвилину позитивно впливає на стиль їзди. За цим критерієм до добірки загалом потрапили 40 треків тривалістю 2 години 35 хвилин. Тут і сучасна українська музика, і культові зарубіжні треки, і жоден не перевищує безпечного темпу. Тобто вона не убезпечує від того, що водій може перевищити швидкість, але як мінімум вона не спонукає, а більш сприяє тому, що водій керує більш відповідально і спокійно. Тому саме патрульна поліція створила плейліст, серед якого всі треки мають темп менше ніж 100 ударів на хвилину. Музика саме такого темпу впливає і на обрання більш повільної швидкості руху і уникнення різкої зміни напрямку руху. Водночас патрульні наголошують, ця підбірка не більш ніж рекомендація. На прикладі їхнього плейлиста кожен водій може створити свій. Головне, аби музика не бентежила і не заважала безпечному керуванню транспортом. А ось Володимир, хоч ініціативу поліції вітає, вболіває радше за серйозніші дії, які б дисциплінували водіїв та профілактували аварії. До прикладу, камери спостереження на шляхах. До слова, від початку року на території обслуговування УПП області сталося 620 дорожньо-транспортних пригод. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.